Добрий день. Сьогодні ввечері о 20-й годині за Нью-Йоркським часом на американському телеканалі Fox News вийде вибухове інтерв'ю колишнього генерального прокурора України Віктора Шокіна. Анонси цього інтерв'ю вже є в мережі і тому вже ясно про що власне буде йти мова. Буде дві головних теми. Перша це те, що діє. Віце-президента Сполучених Штатів Джо Байдена в 2014 році призвели до того, що Росія змогла захопити український Крим. А друга тема це те, що Віктор Шокін звинувачує Джо і Хантера Байденів в корупційних діях. Про Крим свого часу вже розповідав Олександр Турчинов про те, як Джо Байден, який в адміністрації. Барак Обами відповідав за е, роботу зі Східною Європою. Як він прямим текстом казав Олександру Турчинову, що якщо в Україні пролунає в Криму, пролунає хоча б один постріл з боку України, то він всьому світу представить справи так, що саме Україна є агресором, і саме Україна напала на Росію. Ясна річ, що в 2014 році, коли у нас Після, одразу після революції була дуже нестабільна ситуація, це б зразу б підірвало позиції України в світі, і ми б тоді, напевно, втратили б не тільки Крим, але й набагато більше. Я так думаю, що Віктор Шокін, скоріш за все, буде розповідати якраз і про цю історію. Можливо, він може, може знає щось ще. Але ну, треба дочекатися власне самого інтерв'ю, тому що в анонсі ніяких подробиць про цю тему немає. Єдине, що анонс так і називається: що дії Джо Байдена призвели до того, що Росія захопила Крим. А от друга, друга тема це більш можна розказати розгорнута про корупцію. Віктор Шокін був Генеральним прокурором України в 2015-2016 роках. А Хантер Байден разом зі своїм приятелем і бізнес-партнером Деваном Арчером в 2014 році увійшли до складу Ради директорів української фірми Бурісма, власник якої Микола Злачевський, а технічний директор. Чи виконавчий, перепрошую, директор Вадим Пожарський. Їх спеціально туди запросили для того, щоб Хантер Байден, користуючись своїми зв'язками з батьком, ну, створював такий своєрідний захист для цієї фірми. В 2015 році Генеральна прокуратура України, де був генеральним. Прокурором якраз Віктор Шокін почала розслідувати діяльність цієї фірми «Бурісма», тому що, було, скажімо так, була підозра, що ця фірма видобуває і продає газ незаконно. Так ось під час чергової наради, яка відбувалася по повідомлюю нам саме в Дубаї, Глава фірми, власник фірми Злочевський попросив Хантера Байдена зв'язатися з DC, ну тобто з округом Колумбія, і розв'язати це питання. На що Хантер Байден подзвонив своєму батькові і сказав, що питання буде розв'язано. І ось в Україну прибуває віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден на переговори з президентом України Петром Порошенком. і на цих переговорах Джо Байден прямим текстом каже президенту України, що якщо він негайно не звільнить, Генерального прокурора України, то Джо Байден, користуючись своїми повноваженнями, зупинить допомогу Україні, Україні в розмірі 1 мільярд доларів, яку виділяв Конгрес Сполучених Штатів. Розгублений Порошенка сказав, що у вас нема повноважень робити таке. Ці гроші нам пообіцяв президент Сполучених Штатів. На що Джо Байден сказав: ну так позвони зараз президентові. Запам'ятай, я зараз буду в Україні ще протягом 6 годин, і якщо ти не звільниш цього сучого сина, то допомоги в один мільярд доларів Україна не отримає». І таким чином Віктор Шокін був відправлений у відставку, розслідування по Бурісмі було зупинено. Україна отримала допомогу в розмірі 1 мільярд доларів, а Джо Байден спокійно собі повернувся в Сполучені, в Сполучені Штати. Здавалось би, це все можна списати на плітки. І коли телеканал Fox News звернувся до Білого дому з проханням прокоментувати те, що розказує Віктор Шокін, в Білому домі сказали, що це все ерунда. Віктора Шокіна було звільнено, тому що він був занадто м'яким щодо корупції в Україні, і взагалі Сполучені Штати тут ні при чому це була внутрішня справа України. Можна було б повірити цим словам, але справа в тому, що на одній із конференцій в 2018 році Джо Байден сам розказав цю історію зі всіма подробицями, і про те, як він погроджував Петрові Порошенко, що зупинить допомогу Україні, яка була вже виділена Конгресом. Але він мав повноваження цю допомогу зупинити і про те, що він називав генпрокурора України сучим сином, і про те, що Україна була вимушена піти на фактично шантаж Джо Байдена і погодитись на те, щоб звільнити генерального прокурора, і таким чином зупинити розслідування по фірмі Бурісма. Зараз комітет в Конгресі Сполучених Штатів веде розслідування різних оборудок Хантера Байдена, в яких можливо брав участь Джо Байден. І цей комітет якраз і показує, що після цієї ситуації фірма Бурісма переказала на рахунки Хантера Байдена. І Джо Байдена по 5 мільйонів доларів. Тобто, це в чистому вигляді корупційне справи. І те, що розповідає генпрокурор України Віктор Шокін, тільки підтверджує ті звинувачення, які фактично висувають на адресу родини Байденів комітет з нагляду палати представників. Конгресу Сполучених Штатів. Ну що ж, ввечері у кого буде е, час. В Україні це буде вже е, е, глибока ніч. Е, ну, ті, у кого буде час і натхнення, можна буде подивитись це інтерв'ю. Хоча для нас, ті, хто давно е, досліджує цю тему, там, напевно, не буде вже нічого нового. Інша справа, що це зайвий раз підтверджує ті звинувачення, які все більш потужно зараз лунають на адресу Джо Байдена, що його син займався те, що називається, продавав вплив, тобто отримував гроші за те, що може домовитись зі своїм батьком на здійснення тих чи інших державних рішень. На користь самого Хантера Байдена і його бізнес-партнерів, це просто зайвий раз буде підтвердження цих звинувачень. До речі, про те, як відбувалася телефонна розмова із Дубаї, коли Хантер Байден дзвонив своєму татові з проханням, що треба розібратися з генпрокурором і зупинити розслідування про фірму Бурісма. Про це на слуханнях в Конгресі США не так давно розповідав колишній бізнес-партнер Хантера Байдена Деван Арчер, який якраз і сказав про те, що коли Джо Байден каже, що він не в курсі того, чим займається його син, нічого не знає про його бізнес, що то було брехнею. Байден, Джо Байден чудово знав, що за бізнес у його сина. І, як бачимо, використовував своє положення, свою державну посаду для того, щоб допомогти Гантеру Байдену і його бізнес-партнерам отримувати гроші. само собою, гроші неправідним шляхом. На все добре.